екранізація одноіменного роману Володимира Набокова. Головний герой фільму – великий шахіст Олександр Лужин. Ви запізнилися, дуже запізнилися, містере Лужин. Гра починається. Нічия. Як і всі генії, трохи не в собі, живе немов у паралельному світі, тому шахи – єдиний спосіб для гросмейстера втекти від реальності. Та найпривабливішим мужчиною з усіх, кого я знала. Не хочу тебе бачити разом із цим божевільним. Лужина врятує молода дівчина Наталя, його перше і єдине кохання. Та врешті-решт прийшов до висновку, він сильний суперник, але не переможець. Він не здатний грати під пресингом.